Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Працівники облавтодору о 10-й годині перекрили дорогу біля Тернопільського аеропорту. Організатор акції – профспілки Тернопіль-облавтодору. Як повідомив нам голова обласної організації профспілок Андрій Присяжний, працівникам облавтодору не виплачують заробітну плату впродовж 4 місяців. За його словами, борг становить більше, ніж 11 мільйонів гривень. Андрій Присяжний каже, в акції взяли участь близько 150 осіб. Речник патрульної поліції області Катерина Басалига назвала кількість страйкуючих – близько 100. Це Підволочиське шосе. Працівники облавтодору упродовж години з 10 до 11 ходили по пішохідному переходу, що біля Тернопільського аеропорту. Учасники акції пропускали рейсові автобуси і автомобілі, в яких були діти. Наші вимоги – заробітна плата і робота. Люди розраховуються, філії просто скоро не буде кому працювати, залишається повністю без працівників. Звільняється, Щорткова тепер от написала 17 чоловік, це колосальна сума. Молоді люди не хочуть працювати, це не працювати без грошей, це якийсь феодалізм чи рабовласництво. Ні керівники облавтодору, ні служби автомобільних доріг, ні представники влади до протестувальників не приїхали, коли вони перекривали дорогу, розповів Андрій Присяжний. За його словами, ця акція була попереджувальною. До 1 листопада гаситься заборгованість по заробітній платі. Повністю. Якщо її немає, то вже буде акція не попереджувальна, а до переможного кінця. І до Києва, і куди там треба буде. Після акції люди, які протестували, пішли до будівлі служби автомобільних доріг, щоб дізнатися, чому їм не виплачують зарплати і коли будуть гроші. На сьогоднішній момент ми можемо говорити про 5 мільйонів, які по суду посуджено. 5 мільйонів, які служба автомобільних доріг визнано судом боргу перед ДП «Облавтодор». Від початку року, скільки сплачено «Облавтодору» мільйонів, десь, по-моєму, 100 мільйонів сплачено гривень за виконані їхні роботи. Заробітну плату працівникам «Облавтодору» виплачує апарат, виплачує «Облавтодор», де вони працюють. І з тих грошей, які вони отримують згідно актів виконаних робіт, вони отримують свою зарплату, кожна філія. Яка філія заробила, яка філія не дає роботу облавтодору, дає завдання на виконання. Так. А чому ви не даєте от Гусятину? Ми від липня місця не працюємо ні з дня. Слухайте, та служба дає керівництву облавтодору. Як вони розподіляють між вами, я не знаю. Це не мої управлінські рішення. Детальніше про цю подію дивіться о 17:10. У ці хвилини на театральному майдані відбувається інформаційна акція до Всесвітнього дня спіна біфіда і гідроцефалії. У Тернопільській області зареєстровано 35 дітей до 18 років і 5 дорослих осіб з діагнозом розщілена хребта спіна біфіда. Голова громадської організації «Сяйво духу» Мар'яна Кошманюк повідомила, що мами дітей з діагнозом спіна біфіда спільно зі студентами медичного університету розповідають про вроджену ваду сумісно з життям спіна біфіда і як її попередити. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17:00. В Українському домі «Перемога» у Тернополі проходить ярмарок професій «Профіт-дей». За словами одного з керівників проєкту Юрія Королишина, «День кар'єри» – це поєднання ярмарки вакансій для спеціалістів, виставки навчальних закладів, які готують спеціалістів для ринку праці та презентації компаній. Реставрація людей більше 300. Буде три основні локації. Тут на першому поверсі буде ярмарка вакансій, будуть представлені більше 35 компаній і різних організацій. На другому поверсі буде відбуватися виступ спікерів протягом цього дня з 1 до 6 вечора. І крім того, в маленькому залі в прес-центрі на другому поверсі будуть відбуватися тренінги від компаній. Сьогодні ми розповідаємо молодим людям про те, як долучитись до лав патрульної поліції Тернопільської області, які ми пропонуємо умови, що
що ми пропонуємо, яких саме кандидатів на службу в патрульну поліцію ми шукаємо. Зокрема, вимогами для служби патрульної поліції є вік кандидатів від 20 до 40 років. Ми познайомилися із патрульною поліцією, вона нас зацікавила, вони такі яркі тут сидять, тобто так. І насправді моєю одною із мрій моїх була така працювати в патрульній поліції. Ось, і ми зацікавились, ми підійшли, ми почитали, нам розповіли, нам сподобалось. На заході перебувають наші кореспонденти. Більше дивіться у випуску новин о 17-й годині. Сьогодні співорганізатор проєкту «Життя без меж» Олександр Хома повідомив, що за місяць зібрали 19 тисяч гривень. Він сказав, що перша хвиля цього проєкту триватиме до 25 листопада. Проєкт «Біжи заради тих, хто не може» полягає в тому, щоб пробігти довільну дистанцію. Відзняти це на відео, опублікувати допис про це у Фейсбуці та надіслати гроші на благодійний рахунок. Мета – привернути увагу громадськості до потреб з інвалідністю і зібрати 40 тисяч гривень на курси реабілітації 4 дітей, які не можуть самостійно ходити. Ще залишилося зібрати там 22 тисячі для вже повного курсу реабілітації 4 діток. Надіємося, що за цей термін ми встигнемо це зробити. Можливо, навіть будемо старатись трошки перевиконати наш план, щоб діти могли отримати ще якісь певні подарунки, які будуть їм згодом дуже приємно отримати. Долучаються як школи з різних міст, із самого Тернополя, це було Івано-Франківське, долучалися спортсмени з Луцька, також спортсмени з міста Тернополь, які брали участь там і в марафонах, відомі люди долучалися. Усі небайдужі, хто має якусь можливість долучитися. Щоб зібрати необхідну суму на курс реабілітації дітей з інвалідністю, за тиждень проведуть благодійний аукціон, каже співорганізатор проєкту Олена Коваль. Ми плануємо ще зробити благодійний акціон. Власне, лоти будуть різні, починаючи від виробів ручної роботи, хендмейду, закінчуючи лотами візажу, перукарськими послугами, лотами на сертифікат можливості відвідувати танцювальний клуб на місяць, лот можливість проведення фотосесії професійної, тобто залучити якомога більше людей різними лотами. Бо насправді хтось хоче одне, хтось друге, але разом з тим, коли є вибір, більша можливість, що більше людей нас побачить, почує. І планується проведення в кінці наступного тижня. Вся інформація буде в нашій офіційній групі «Життя без меж» в Фейсбуці. Це відео зняла наша знімальна група 29 вересня. Тоді стартував проєкт «Життя без меж». Першим біг його співорганізатор Олександр Хома. Сьогодні у 26 населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання. До 16-ї години у Заліщиках, у селі Гулігради та селищі Товсте Заліщицького району, у селі Богданівка Підволочиського району. До 17-ї години у Ланівцях, у Мельниці-Подільській, селі Бурдяківці Борщівського району, у Збаражі та у селі Опрілівці, у селищі Вишнівець і селі Бабії Збаразького району, у селах Лопушани Зборівського району та Плавуча Козівського району, у селі Шпиколоси Кременецького району, у селах Дубенка і Високе Монастириського району, у селах Вага і Шумляни Підгаєцького району, у селах Ілавче, Буданів, Раківці, Коноплівка, Дарахів Теребовлянського району, у селах Людвищі та Андрушівка Шумського району, у Чорткові та селі Кривеньке Чортківського району. Електропостачання тимчасово не буде через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Я з вами прощаюся. Наш наступний випуск о 17-й годині, а також наші новини переглядайте на сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ. Обласне радіо». До зустрічі!